А історія знайомства наших молодят дуже цікава. Познайомились вони в минулому році. На Новий рік Паша загадав бажання, що він хоче бути не один. Він вийшов на поріг свого дому, дивлячись у зоряне небо, новорічне небо, загадав таке бажання. І йому на руку впала велика сніжинка. Серце в небеса, це ніжна лебедина вірність і щирої душі краса. Любов Павла і Катерини зібрала нас сьогодні тут.